А поки судовий процес за позовом Олександра Рєпіна вже набирає обертів, у міській раді все ще не можуть розібратися із зустрічним позовом до суду стосовно конкурсу керуючих компаній. Сьогодні на засіданні виконкому з'ясувалося, що адміністративний суд 7 вересня залишив справу без руху, тому що юридичний департамент міської ради не обґрунтував суті порушення. На щастя, серед членів Миколаївського виконкому є досвідчений юрист, тому Володимир Тимошин на виконання ухвали адміністративного суду одразу ж підготував уточнення до позовної заяви, які опрацюють юрдепартаменті міськради. Зробити правки потрібно до 23 вересня, щоб вкластися у встановлені законом строки, тобто 10 днів після отримання проміжного рішення суду. Тож, як тільки виправлений позов буде підготований, виконком збереться на позачергове засідання виключно з цього питання. Сьогодні ми проекти рішення не готували з цього приводу, тому що цього питання у нас не було. Ми тоді можемо попросити або дати доручення департаменту юридичному підготувати проект рішення наступний виконком в доповнення до нашого того, ну, от, поправки ці внести, що каже Володимир Володимирович. І ми винесемо на голосування наступний виконком рішення виконкому щодо змін до позовної заяви.